было за тебя на жизнь. Как могла, так и обогревала свое жилье. Сама носила дрова, сама топила печь, сама кормила. Но она кормила, содержала, убирала, стирала. То есть всевозможный уход за своими детьми она осуществляла. Младший ребенок был всегда худой. Спиртное любеденец не употребляла. Во всяком случае, они этого не видели. Это дали показания свидетели Карнау. Был допрошен врач скорой. Она сказала, когда была вызвана скорая, она обратила внимание на то, что в комнате полы были помыты, было чистое постельное белье. В карточке было записано о том, что ребенок болен бронхитом. То есть она говорит о том, что к врачу лебединец обращалась, то есть заботилась о здоровье своих детей. Был допрошен свидетель Митюра, это ее бывший супруг, который нам дал пояснение о том, что старший ребенок сейчас в настоящее время проживает вместе с ним. Ребенок очень скучает по матери, и лебединец в данный момент оказывает материальную помощь и присылает деньги регулярно каждый месяц на содержание своего ребенка. Я розумію, що ступ поклав на нього вимог щодо забезпечення нормального розвитку виховання дитини, а також піклування про його здоров'я та безпеку життя. Необхідність їх реального виконання проживаючи разом зі своєю співмешканою лебединець, прийомно сином Мітюрою 9.09.11 року народження та зі своїм малолітнім сином лебединцем 30 грудня 2013 року народження за вищевказану адресу. Період з листопада 2016 року по кінець серпня 2017 року свідомо і навмисно завдав сильних фізичних та психологічних страждань останнього з метою обмеження дитини, можливості нормального відпочинку та сну, користуючись своєю безкарністю, через неможливість вчинити спротив чи повідомити про вчинення протиправних дій до правоохоронних органів його сином в силу малолітнього віку, неодноразово, присутності та з мовчазної згоди співмешканки лебединець у нічний час доби, застосовуючи фізичну силу, здійснював його неодноразове побиття ременем, доглянням рук по різним частинам тіла, а також здавлювання його шиї руками, завдаючи малолітньому потерпілому лебединець фізичну болі, а також фізичне та моральне страждання. Таким чином, політикін у зазначений вищий період часу виконав всі дії, які вважав за необхідне для дитини своєї злочинної меті, спрямовані на запобігання сильного фізичного болі, фізичного та морального страждання шляхом нанесення побою своєму малолітньому сину лебединець метою покарання. Крім того, політикін продовжує свою злочинну діяльність, спрямовану на застосування фізичного насильства щодо малолітньої дитини, приблизно наприкінці серпня 2017 року. Більш точну дату встановити в ході слідства не виявилося можливо. Перебуваючи за місцем свого проживання за адресою Харків, провулок Степової, 35, квартира 3, за мовчазної згоди та в присутності співмешканки лебединець, нічний час доби вирішив спричинити своєму сину лебединцю тілесне ушкодження будь-якої ступені тяжкості. Політикіна Дениса Сергійовича визнати винуватиму у скоєнні злочинів, передбачено частину 2 статті 121, частину 1 статті 122, частину 1 статті 127 Кримінального кодексу України призначити йому покарання. За частину 2 статті 121 Кримінального кодексу України у вигляді 10 років позбавлення волі. За частину 1 статті 122 Кримінального кодексу України у вигляді 3 років позбавлення волі. За частину 1 статті 127 Кримінального кодексу України у вигляді 5 років позбавлення волі. На підставі частини 1 статті 70 Кримінального кодексу України за сукупністю злочинів шляхом поглиблення менш суворого покарання більш суворим. Призначити політику на остаточне покарання у вигляді 10 років позбавлення волі. Початок сроку відбування покарання політикіна рахувати з 27.09.17 року. Запобіжний захід політикіна до набрання вироком законної сили залишити раніше обороні в вигляді тримання під вартою МОГ ДУ Харківський слідчий ізолятор. Лебединець Наталю Вікторівну визнати винуватою у скоєнні злочину, передбачити на 2 статті 121 статті 166 Кримінального кодексу України і призначити її покарання. За частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України у вигляді 8 років позбавлення волі. За статтею 166 Кримінального кодексу України у вигляді 5 років позбавлення волі. На підставі частини 1 статті 70 Кримінального кодексу України за сукупністю злочинів, шлях поглиблення менш суворого покарання, більш суворим призначити лебединець Наталія Вікторівна остаточне покарання у вигляді 8 років позбавлення волі. До набрання вироком законної сили обрати відношення лебединець Наталії Вікторівні 91-го року народження, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою у державній установі Харківські слідчі ізолятор, взявши її під варту в залі суду негайно. З огляду на всі обставини, можна сказати, що вирок доволі таки суровий. Проте вважаю, що надати висновок щодо його повної відповідності вимогам КПК та чи потрібно звертатися до апеляційного суду з апеляційною скаргою, чи не потрібно його скарження, на даний час неможливо сказати. Вона не сожаліє те, що произошло. Вона реально боїться за себе. Задоволена рішенням суду. Я вважаю, що рішення було справедливе.